Парадна зала Південної анфілади Палацу державного історико-культурного заповідника Самчики у 19 столітті слугувала для відпочинку гостей, а нині на її стінах у буквальному сенсі розквітає пліснява. Період цвітіння, оцього, що ми бачимо, це вже почалося десь років 6-8 назад. Така ж картина у Римській залі показує тимчасово виконуючий обов'язки директора Богдан Пожимський. Пліснява плюс грибок, добили паркет, будемо говорити так, грубо. І щоб його врятувати, ми були змушені його зняти і застелити дощату поверхню із дошки. Тому що були фрагменти ще живі, ще здорові. Ми, щоб вберегти автентичність, заміри ми зняли, за це все картографували і, власне, законсервували, він у нас зберігається у фондосховищі. Грибок пошкоджує стіни і старовинний паркет, і в японському кабінеті. Це була відпочинкова кімната в ті давні часи. Паркет тут зберігся і автентичний. Це Здолбунівська фабрика, австрійська фірма 1854 року. На жаль, теж вплив заволоження стін, фундаментів, мурувань. У 91-му році було пророблено роботи спеціалізованим інститутом «УкрНДІ» проєкт «Реставрація з міста Києва» щодо просочення фундаментів будівлі для того, щоб не було заволодження ґрунтовими водами. Робили тоді новітня технологія, це була гідрофобним розчином методом електроін'єктування, але це був 91-й рік. Відтоді таких заходів не проводили, бо бракувало коштів, каже Олександр Пожимський. Він керував заповідником з 1990 року. Розповідає, й опалення, яке могло б поліпшити ситуацію у приміщеннях, немає давно. Шестаков Михайло Петрович, останній власник маєтку, зробив тут опалення. Тут його навіть видно деякі. Після цього не було. Потім дослідна станція зробила опалення, але воно не було, як воно зроблено, так, як потрібно. А зараз потрібно робити все. Капітальної реставрації, капітального ремонту цей палац не бачив. Найперше, що необхідно зробити, аби вберегти палац від плісняви, каже заступниця начальника управління інформаційної діяльності та культури Валентина Лукашук, це вирішити питання з його опаленням, що дасть можливість зберегти всередині інтер'єри. Ми можемо залучати кошти меценатів і благодійників. Це якби передбачено законодавством. А друга така позиція, що можна, які кошти заробили заповідником, теж їх витрачати, це не заборонено, на певні реставраційні роботи. Це реставраційні роботи мається на увазі не в повному обсязі, як реставрація. Це можуть бути якісь локальні такі моменти, які необхідно зараз виконати. Це теж не заборонено і це можуть виконувати працівники заповідника. У 2021 році заповідник Самчики увійшов до переліку об'єктів проєкту «Велика реставрація». Його мали реставрувати державним коштом, каже Богдан Пожимський. У 2021 році обласна рада виділила 1 500 000 гривень для виготовлення ескізного проєкту реставраційних робіт. Ми їх використали, ці кошти, тобто з трьох етапів перший етап ми пройшли. І на цьому зупинилися, бо, каже, у зв'язку із воєнним станом реставраційні роботи не проводяться. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільні новини, Хмельниччина.